Керівництво виробничої одиниці «Слов'янськтепломережа» обіцяє, що до кінця дня 7 листопада довгоочікуване тепло повинні отримати всі мешканці Слов'янська, які до сих пір були вимушені мерзнути у власних квартирах. Станом на 6 листопада в місті працювали 23 котельні підприємства, 10 ще не були запущені. На даний момент на 2 години дня, будемо говорити, залишилось незапущених 5 котельних. То есть, в принципі, сьогодні запускаються всі залишилися котельні, які були не включены по причине, потому что на них не было объектов социальной сферы, детских садиков, больниц, школ и так далее. Большая часть – это ЖД вокзал. У нас по ЖД вокзалу там 45 домов, ну, в принципе, около 100 домов у нас было не запущено на данный момент. Як відомо, основна частина котелень почала працювати 24 жовтня. Чому опалювальний сезон почався не одночасно у всьому місті, пояснив керівник місцевого горгазу. Первоначально було прийнято рішення по договоренності руководства запустити ті котельні, на яких знаходяться об'єкти соцсфери. Школи, садики, больниці. Нет, нет, лимита не было. Было запущено без лимита. Это уже, чтобы снять какую-то социальную напряженность, было такая договоренность. Геннадій Олешко пояснив, що затримка початку опалювального сезону була пов'язана з відсутністю у теплопостачального підприємства лімітів на використання блакитного палива. Тільки сьогодні побачили частину лімітів на Донецькій теплокомуненерго, які зайшли на пусконаладочні роботи. Тому прийнято рішення повністю подати газ. За словами Геннадія Олешка, питання про отримання лімітів потрібно вирішувати заздалегідь, щоб така ситуація, як в цьому році, більше не повторювалася.